Спеціалізована антикорупційна прокуратура погодила складений Національним антикорупційним бюро проект підозри міністру енергетики та вугільної промисловості Ігорю Насалику. Його звинувачують у недостовірному декларуванні. Неправдиві відомості стосуються даних за 2016 рік. Це був міністр енергетики, що має офіс на майже 130 квадратів в Києві вартістю 1 мільйон 250 тисяч гривень. Також не вказав більше як півмільйона гривень, нарахованих йому Укргазбанком. Обидва факти порушують закон про запобігання корупції. Зауважу, за словами керівника САП Назара Холодницького, підозри у відомстві погодили кільком губернаторам.